що таке новий освітній простір та як він виглядає. Про це у нашому новому телепроєкті. Міні-академія – це саме той яскравий приклад поєднання нових методик навчання та взаємодії за концепцією освіта, дитина, батьки. Наш садочок працює за п'ятиденним графіком роботи. В нас садочок поділяється на повний день і неповний день. Повний день у нас починається з 8 години до 18 години, неповний день з 9 до 12 години і друга половина дня – це з 15 по 18 годину. Ми зробили це для того, бо всі діти мають бути залучені дошкільним навчанням до початку навчання в школі, тому ми надали батькам таку можливість вибрати собі якби неповний день для перебування дитини в садку. Ключовим діячем та модератором успіху у роботі міні-академії є кваліфіковані вчителі та вихователі. У нас всі працівники мають фахову освіту. Це, якби, я так думаю, це є основою, основ для того, щоб людина могла працювати і надавати дуже таку чітку мету дитині, свою мету поставити перед дитиною, вона має бути фахівцем своєї справи. У нас всі вихователі в садочку мають відповідну освіту і додатково до початку відкриття центру ці були відправлені на додаткові курси, що дало людям можливість удосконалити себе, розвинути в собі якісь нові можливості для роботи з дітками. Топова та найбільш універсальна для підготовки дітей до школи на сьогодні є програма «Інтелект України», яка вдало практикується у міні-академії. Підготовка до школи за програмою «Інтелект України» включає в себе 5 місяців підготовки. Тобто курс триває 5 місяців, два рази на тиждень дітки приходять на заняття. Сам курс, він поділяється на три блоки. Перший блок – це розвиток мовлення та навчання грамоти. Потім другий блок – ми навчаємо дітей правильно тримати ручку, так, руку до письма готуємо, ну і розвиваємо початкові вміння математичні, так, це геометричні фігури, щоб вони вміли розрізняти, ну і в межах 10 вчимося рахувати, впізнавати цифри. Головним завданням програми «Інтелект України» – це дати дітям можливість творче мислити, працювати в колективі та вже готуватись до школи. Тут вони вчаться працювати в групі, працювати в колективі, один одного розуміти, уміти аналізувати інформацію, чути інформацію, вміти переказувати, ну, акуратності вчитися так, щоб вони могли адаптуватися в тому соціумі, який на них чекає через рік, а для кого через 2 роки. Ну, в залежності, хто коли піде до школи. Як зауважила власник міні-академії пані Марина Лунченко, їх установа – це освітня платформа, яка поєднує всі складові навчального та виховного процесу. Це індивідуальний підхід до кожної дитини. Зокрема, інклюзивність закладу дозволяє батькам, які хочуть покращити вимову дитини, чи мають якісь інші особливості, займатися дефектологом чи логопедом. На постійній основі тут відбувається моніторинг медпрацівниками, психологом, а головне – це методики становлення особистості дитини. Тут створені всі умови від А до Я, просторі зручні приміщення та освітні студії для різноманітних завдань, спеціальне збалансоване харчування, а головне – це те, що тут можна навчати дітей за найкращими європейськими стандартами.